Добрий день, друзі! Я рада вас бачити на своєму каналі на Ютубі. Ми тут говоримо про психологію і про різні речі, які нам необхідно знати про себе самих та про інших. А сьогодні я починаю досить таки велику і обширну тему, яка стосується дисфункційних стосунків в парі, співзалежності, контрзалежності і нормальних відносин в контексті нашої особистості. Я вибрала цю тему не просто так. Я вибрала цю тему, оскільки я бачу, що люди мають з цим проблеми. Я бачу, як багато людей несвідомо є заручниками своєї травми, своєї якоїсь ранньої травматизації, яка так несвідомо продовжує вести їх по житті в майбутньому, в дорослому віці, змушуючи їх вибирати певних партнерів, специфічних партнерів, певним чином будувати стосунок. І так насправді наша травма, вона впливає на усе наше подальше життя, вона несвідомо керує нашим життям. Ми обростаємо таким каркасом навколо цієї травми і, згідно з нею, обираємо орієнтацію і напрямок свого життя. Хочу вам трошки якось детальніше, може метафорично це пояснити. Уявіть собі, що в нас всередині є якесь таке ядро. От, і це ядро – це оця травма, наша ранішня травматизація. Це не обов'язково має бути якась супер-мега-травматична подія. Це може бути і просто якесь специфічне відношення наших батьків, якась наша їхня недолюбленість, якась їхня холодність, яка відбувалася на нас якимось певним чином. І ми маємо в собі оце ядро та якогось незадоволення, якогось там внутрішнього дефіциту. І навколо цього ядра ми починаємо розбудовувати наше життя. Тобто, по суті, ми маємо такий не досить здоровий старт. Та? Наша психіка, вона може функціонувати в здоровий спосіб, з нормальною прив'язаністю, але так само ми можемо йти цим дисфункційним шляхом. І коли ми починаємо йти цим дисфункційним шляхом, на оце хворобливе ядро починаємо обростати такими ж хворобливими ситуаціями, подіями і людьми. Знаєте, це так, як ця Пізанська вежа, вона від початку, від фундаменту, вона була побудована неправильно. Тобто, якби цей проект, він з самого початку, з самого фундаменту мав якісь помилки в обрахунку. І чим більше там на цю Пізанську вежу набудовувалося поверхів, тим більше вона хилилася в сторону. Отак і з нами. Якщо ми маємо цей фундамент рихлий, якщо ми маємо цей фундамент хворобливий, якщо ми діємо зі страху, якщо ми діємо з болю, якщо ми діємо з бажання через інших наші внутрішні дефіцити заповнити, то ми так само будемо постійно відхилятися від курсу. І дуже важко на оце от травматичне вибудувати щось здорове. Тому що нам треба почати з пропрацювання цього фундаменту, з бази. Тому нам дуже важливо розуміти, які дефіцити є. Та? Тобто, що в дитинстві мені не додали, що в дитинстві було не так. Для того, щоб зрозуміти, що керує моєю поведінкою, які дефіцити я далі намагаюся закривати через інших, вступаючи в стосунок, і як мені навчитися це робити по-іншому. Кому я безумовно раджу дивитися ці відео? Людям, які виросли в патологічних і дисфункційних сім'ях, якщо один з ваших батьків або обоє ваших батьків були залежними. Дуже велика ймовірність, що ви також маєте тенденцію до залежностей або співзалежності. Дуже велика ймовірність. Якщо у вашій сім'ї були дуже холодні стосунки, формальні стосунки, якщо мама там готувала, вона готувала їсти, вона вас збирала в школу, але емоційного контакту з у вас з мамою не було, чи у вас з татом не було, та вони ніби виконували свою функцію, свою роль. Мама і тата виконували свої обов'язки. Вони вас там годували, вдягали, водили в школу, але ви не могли з ними поділитися. Не було цієї емоційної близькості, не було тілесного контакту,
не створювалися такі якісь довірливі стосунки, або це була якась формальна сім'я з релігійним, наприклад, контекстом, де у вас було дуже багато правил, як вам треба поводитися. І ці правила – це теж певна формальність, яка не відображала реальних стосунків, реальної близькості. Так? І ми тут говоримо про те, що в нас неможливо було вибудувати нормальну, безпечну прив'язаність з мамою. Я вам про це розповім далі, як будуються взагалі співзалежні відносини. Вам треба дивитися це відео бажано, якщо в вашому сім'ї було насилля психічне або фізичне. Та, під психічним насиллям ми говоримо, ну, тобто насилля – це не завжди якесь фізичне знущання, це так само і насилля емоційне, та, психологічне – це ігнорування, обезцінювання наших потреб, та, це висміювання. А висміювання дитини, наприклад, на очах інших, постійне порівнювання, якісь насмішки, обезцінювання результатів, постійна така критика токсична. Усе це вважається емоційним насиллям над дитиною, яка в подальшому якби, теж може її травматизувати і може призвести до подальшого відхилення та, від норми. Окрім того, це сім'ї, у яких переважала гіперопіка, та, надмірна опіка над дитиною. І це теж рахується таким насиллям, хоч воно подане під соусом такої якоїсь турботи і дбання. Хоча так насправді це теж про занадто. Та, занадто опікаючі батьки, вони травмують своїх дітей надмірною опікою, надмірним контролем, надмірним бажанням впливати на їхнє життя. І так само вони часто використовують своїх дітей як таке своє нарцистичне продовження. Тобто вони через своїх дітей реалізують бажання, які вони власноруч не могли в своєму житті реалізувати. Ось тому люди, які перебували в гіперопіці, вони або виростають не зовсім дієздатними до того, щоб приймати власні рішення, не чуються в силах впливати на своє власне життя, тому що хтось постійно це робив за мене, або вони йдуть в іншу позицію і йдуть в контрзалежність, коли вони абсолютно не приймають жодної допомоги, тому що бояться, що знову знайдеться якась людина, яка буде абсолютно так само, як їхні батьки, дуже сильно впливати на їхнє життя. І тому вони бояться цієї можливої залежності. Вам так само варто дивитися цей ефір, якщо ваші батьки були відсутніми. Тобто вони багато працювали, вони їздили десь на заробітки, і вони не були вдома, можливо, вони ходили десь там тусити. Мається на увазі, що ви не бачили їх. Та? Ви або лишались там з бабцями, з дідусями або з нянями. І так само, як і в цих формальних стосунках, ви не могли з батьками побудувати якийсь контакт, та? Якісь довірливі стосунки. Тобто теоретично вони були, вони приносили гроші, можливо, вони їздили на заробітки і вам висилали якісь там подарунки, але фізично батьків не було, ви не могли з ними поділитися. І через це теж не могли з ними сформувати якусь близькість. Та? І так само я би радила подивитися цей ефір людям, які пережили втрату у ранньому віці одного з батьків. Окей, тоді давайте, може, поговоримо трошки про взагалі те, як ми вчимося будувати стосунок. Та? Тому що це не є якась натуральна наше вміння, з яким ми народжуємося. Ми вчимося будувати стосунок, живучи це життя. Та? Ми вчимося будувати цей стосунок, в першу чергу, будуючи стосунок з нашою мамою. Коли дитинка народжується, коли ми народжуємося, мама стає таким першим об'єктом, який вводить нас в це поняття відносин. Ми перебуваємо в такому симбіотичному зв'язку з мамою. Перший рік для дитини він є надзвичайно важливим, тому що вона ще не відрізняє
об'єкти, та? Вона не відрізняє себе від мами, а маму від зовнішнього світу. Для неї мама – це весь світ. І коли мама, вона присутня, дитині спокійно. Так, коли мама відсутня, дитина плаче, дитина хвилюється, а дитина не почуває себе безпечно. Тому в перший рік дуже важливо, щоб ми з мамою перебували в досить тісному тілесному контакті. І тут питання до вас, пам'ятаєте, я знаю, що ви можете цього не пам'ятати, але, можливо, вам розказували, чи ваша мама була присутня в вашому житті в цей перший рік. Тому що я знаю дуже багато таких історій, коли мама народжувала дитину, йшла десь на роботу, мусила працювати. Це немовля було з бабусею чи там дідусем. Або мама перебувала в післяродовій депресії і не підходила до дитини. Або я знаю теж такі випадки, коли дитину вчили не плакати, лишаючи її на довгий період часу саму. Та, тому що були такі теж методи виховання, що якщо ми будемо занадто сильно притуляти дитину, занадто сильно багато з нею обійматися, то вона прив'яжеться. Та? Я знаю такі випадки, і тому питання, чи пам'ятаєте ви, чи вам розказував про те, як відбувалося виховання у вас, коли ви були маленькі. Тому що навіть такий ранній досвід теж впливає на те, як ми в подальшому будемо трактувати стосунки з іншими людьми. І для кожної дитини прийняття її батьками є такою найважливішою цінністю, найважливішою потребою. А дитина має безкінечну потребу бути прийнятою своїми батьками. Та, це все, що їй треба. Їй треба бути прийнятою своїми батьками. Прийнятою і такою любимою. І виходячи з цієї потреби, дитина починає усвідомлювати і навчатися стосунку з самим собою, стосунку з іншими і стосунку зі світом. Загалом через дитячо-батьківські відносини ми вчимося трьом речам. Ми вчимося будувати стосунок з самим собою, ми вчимося будувати стосунок зі світом, і ми вчимося будувати стосунок з іншими. Як ми це вчимося? Ми дивимося на те, як мама поводиться з нами, як тато поводиться з нами, як мама і тато поводяться між собою. Ми є свідками їх стосунку. І ми дивимося на те, як мама і тато окремо поводяться з собою, як мама поводиться з собою, як тато поводиться з собою. І як мама і тато взаємодіють з іншими людьми. На основі всіх цих характеристик, на основі всього цього досвіду, ми формуємо свою власну модель поведінки, дуже часто наслідуючи модель поведінки наших батьків. Дуже часто ми наслідуємо модель поведінки батьків по відношенню до нас, інтроєктуючи моделі наших батьків всередину себе і повторюючи це. Тобто ми починаємо до себе ставитися так, як наші батьки ставилися до нас. Якщо вони були до нас вимогливими, ми стаємо вимогливими до себе. Якщо вони були до нас критикуючими, оцінюючими, порівнювали нас, ми будемо це робити по відношенню до себе. Якщо вони були до нас люблячими і приймаючими, ми будемо люблячими і приймаючими до себе. І коли дитина, повертаючись до цієї діалектичної моделі прийняття-неприйняття, тобто у нас є два полюси. Та дитина постійно прагне бути прийнятою і любимою, вона, в принципі, здатна робити все для того, щоб бути любимою і прийнятою своїми батьками. І в ідеальній концепції дитина має бути любима і прийнята своїми батьками по якимось таким адекватним, логічним і стабільним причинам, правилам. Та? Тобто дитина знає, що якщо я розілью, наприклад, каву на підлогу, мама буде сваритись, мама буде незадоволена. Але в усіх інших випадках вона буде зі мною перебувати в стосунку, в хорошому стосунку. Але дуже часто в дисфункційних сім'ях ці правила, вони не існують. Та? Тобто якщо відношення до дитини залежить від того, наскільки у мами там хороший емоційний стан,
якщо це залежить від того, чи тато сьогодні тверезий чи п'яний. Це породжує дуже багато всередині дитини розуміння. Та? Сьогодні тато тверезий і він мене любить, а завтра тато напився і він мене б'є. Тоді у дитини якби немає орієнтирів, на що їй орієнтуватися, як їй поводитися, щоб її далі приймали і любили. І складається, оскільки дитина бачить якесь таке досить незрозуміле і хаотичне поводження своїх батьків, в неї складається враження, що світ хаотичний, що ці відносини повинні бути нерівномірними і алогічними, з постійними взлетами і падіннями, з примиреннями і сварками. Дитина розуміє, що це є якимось варіантом норми, ну, тому що це те, що вона бачить. І чим більше ці батьки, вони нестабільні, змінні, імпульсивні, тим більше вони інвалідизують психіку дитини, а саме її можливість знаходитися в стабільних, близьких відносинах, стабільних близьких відносинах в майбутньому. Ось, і я би тут вас просила згадати про те, якими були ваші батьки. Якщо ви не пам'ятаєте, якими були ваші батьки, ви можете згадати таку загальну атмосферу. Дуже часто в психології достатньо просто гіпотези, тому що ми не працюємо з достовірними фактами, вони нам не потрібні. Ми працюємо з відчуттями. Яке у вас є відчуття того, яким було для вас ваше дитинство? Чи було воно для вас щасливим, чи радше ви уникали спілкування з вашими батьками по можливості? Любили проводити час, наприклад, з бабцею та в селі, а не з батьками, які постійно сварилися? Пам'ятаєте, як вони відносилися до вас? Чи вони були критикуючими, чи підтримуючими, розуміючими, віддаленими? Чи вдавалося вам з ними побудувати емоційний зв'язок? Чи батьки були для вас батьками? Чи була там десь якась зміна ролей, де ви, наприклад, ставали батьками для своїх батьків? Там відбулася така певна парентифікація. Або, наприклад, ваші батьки втягували вас в тріангуляцію в стосунок між собою. Та? І ви ставали таким медіатором між татом і мамою. Тато казав щось про маму, мама казала щось про тата. І десь перекажи тату, що я на нього образилася. Тато казав вам, передай мамі, що я в цьому не винен, що вона це придумала. І таким чином вони залучали вас, вас як дитину в свою дорослу комунікацію і пробували вирішити через вас свої якісь там внутрішньо міжособові питання. Та? Згадайте, як ви почувалися, чи ви були бажаними, чи відчували ви, що вас люблять просто так, чи вам треба було постійно заслуговувати цю любов, чи вам було зазвичай спокійно чи тривожно, чи відношення ваших батьків до вас було стабільним і передбачуваним, або повністю залежало від їх настрою і того, як минув їх день. Чи до вас ставилися з повагою і розумінням? Чи слухали вас і ваші прохання, чи радше знецінювали ваші емоції і те, що ви їм комунікували? Чи вони сприймали це серйозно? Тому що це все потім відображається на тому, як ми поводимося в майбутньому. Чи те, що вам комунікували ваші батьки, збігалося з тим, що вони робили самі, чи ви піддавалися впливу таких подвійних коментарів. Мама каже вам, не шуми, але водночас вона дуже голосно говорила по телефону сама. Вона вам казала, не говори там з друзями по півгодини, але сиділа цілий вечір з подругами. Та? Тобто вам щось забороняли, але батьки самі це робили. Я вам дам ці запитання, випишу їх внизу, це є своєрідний аналіз нашої ситуації в дитинстві. Ви можете подумати про те, що там було, як там поводилися з вами, як там почувалися ви як дитина. Та? Тому що наша внутрішня дитина, вона далі присутня, незважаючи на те, що ми вже дорослі,
незважаючи на те, що ми вже не там, наша внутрішня дитина часто досі потребує любові, піклування, підтримки, бути побаченим, бути прийнятим, бути зрозумілим, почутим. Це те, що ми в дитинстві не доотримали. Те, як ми вчимося формувати відносини в дитинстві, воно буде впливати і на усі інші сфери нашого життя. Те, як ми навчимося будувати стосунок з нашими батьками, так як в нас вийде це робити, так, тому що ми, як діти, не можемо аналізувати, синтезувати інформацію, робити висновки. Просто якось складається цей досвід. Ми можемо побачити це в дорослому віці, яким шляхом ми йдемо. Так. Це так само впливає на всі інші сфери нашого життя. На дружбу, на роботу, на можливість заробляти гроші, на те, як ми будемо будувати стосунок з нашими дітьми, на те, як ми будемо будувати стосунок з нашим партнером, з нашим чоловіком або дружиною, як ми будемо будувати стосунок з розвагами, так, якщо ми будемо мати дисфункцію будувати стосунок, ми будемо впадати в залежності від алкоголю, від їжі, від сексу, від наркотиків, від шопінгу навіть там. Дуже багато є різних залежностей, які будуть для нас певною сублімацією цього стосунку, який нам буде важко будувати. Якщо ви не пам'ятаєте також, що там було з вашими батьками в дитинстві, тому що ми, наша психіка, вона також витісняє дуже велику кількість матеріалу, тому що так, безпечність витіснення – це один з наших захисних механізмів. І в нас в голові залишається тільки хороше, якісь хороші спогади, навіть якщо їх мало, вже рідко. А ми пам'ятаємо погано, хіба що це була якась така яскрава травматична ситуація, вона закарбовується в нашій пам'яті. Ви можете подивитись на те, які стосунки з вашими батьками зараз. Тому що зазвичай ця модель стосунків не змінюється. Ми можемо змінюватися, батьки найчастіше залишаються тими самими, вже рідко в них відбувається якась внутрішня трансформація. І ми можемо подивитись на те, які ці стосунки зараз. Чи в мене хороші стосунки з мамою, з татом. Чи вони мене підтримують зараз, чи вони мені дають свою підтримку, дають турботу, дають любов. Чи можу я з ними поговорити, чи можу я з ними бути щира, чи можу я у них попросити про допомогу, чи я можу щось їм розказати, чи радше вони будуть знецінювати. Та? Як вони поводяться зі мною зараз, в принципі, є класним відображенням того, як поводилися вони з нами в дитинстві, чи вони маніпулюють нами досі, через хворобу, наприклад. Та? Чи досі вони чекають якоїсь вдячності від нас. Це дуже часто буває в гіперопікуючих сім'ях. І тому, власне, ця турбота, вона є досить такою токсичною і небезпечною, тому що подана під соусом турботи, оця гіперопіка, вона дуже сильно давить. Вона настільки давить, що у людей з'являється астма на цьому фоні. І вийти з цього, тобто цей процес сепарації, він відбувається дуже важко. Та, через те, що дитина відчуває величезне почуття провини за те, що вона не настільки вдячна батькам, за те, що вони так багато їй дали. І тут дуже важливо розуміти, це великий процес, це не процес одного дня. Я вам просто накидаю наразі варіанти про те, що може бути коренем вашої теперішньої ситуації. От, тому що батьки в даному контексті не роблять це для дитини, вони роблять це для себе. Це дуже важливо розуміти. І загалом, якщо ми вже говоримо в контексті батьків і дітей, дуже важливо розуміти і те, що любов батьків до дітей чи дітей до батьків – це не безумовна любов. Нам
казали про те, що ніби батьки мають любити дітей безумовно, і діти мають дітей, діти мають своїх батьків любити безумовно, але насправді це не так. Ця любов досить навіть умовна. Єдина любов безумовна, яка можлива, вгадайте, яка. От вгадайте, яка. Так, це наша любов до самих себе. Ми можемо любити себе безумовно. Ми можемо любити себе без умов, тобто не задаючи собі якихось умов для того, щоб бути любимими. Не коли я схудну на 10 кілограм, я себе полюблю, чи коли я зароблю гроші, я себе полюблю, чи коли там я вийду заміж, тоді я буду щасливою. Оце цей контекст, до якого ми маємо йти, про безумовну любов, про прийняття себе такими, як ми є, про любов по праву народження. Я вже класний, просто тому, що я є. Це те, про що ми будемо з вами говорити потім. Ось. А це певен матеріал на подумати про те, що, в принципі, якщо мої батьки нічого в житті для мене не зробили, не постаралися, травмували мене, то я можу не любити їх. Можу не бути вдячним їм. Я можу їх не любити. Я можу навіть на них злитися. Я можу навіть їх ненавидіти. Та? Маю на це повне право, тому що я розумію, що у людей дуже часто виникає конфлікт на цьому фоні. Я відчуваю, що мої батьки там мало що класно для мене зробили, але я ніби маю відчувати до них вдячність. А я не можу. Та? Я не можу. Я не можу. І це таке почуття, якого, яке не вдасться просто симулювати, і яке не вдасться знайти, якщо його немає. Якщо там правда немає, за що дякувати, якщо там правда все ось так, то ви можете не любити. Це абсолютно нормально. І ми можемо мати до них повагу, ми можемо мати до них вдячність. Ми можемо навіть підтримувати з ними стосунок на певній дистанції, якщо ми цього хочемо. Ми можемо навіть їх розуміти. Але нам не обов'язково їх любити. Натомість нам обов'язково любити себе. Тому що замість нас, нас ніхто не полюбить. Це ми будемо говорити про це вже в контексті співзалежності в наступному відео. Ось, тому підсумовуючи даний матеріал, про який ми говоримо. Наші батьківсько-дитячі відносини є базою до того, як ми будемо будувати стосунки в майбутньому з собою, зі світом і з іншими людьми. І не може бути так, що ми є співзалежними в любовних стосунках, а з грошима вже не будемо. Та, якщо в нас є тенденція до співзалежності, вона буде вам відбиватися в усіх сферах вашого життя. З друзями, на роботі, ви будете шукати певного визнання, любові і признання. Признання, трошки перекладаю в голові слова і не завжди можу знайти правильно. Та визнання. Я не завжди, тобто, будучи співзалежним, будучи людиною, яка намагається закрити собі внутрішні певні дефіцити недолюбленості, я буду постійно шукати цього підтвердження в майбутньому. І так, я можу стати навіть дуже успішним, бо шукаючи успіх, владу і гроші, я буду теж закривати ці внутрішні дефіцити. Але треба розуміти, що ця стратегія, вона така, вона не до кінця, скажімо так, дасть нам те, що ми хочемо. І як тільки ми до цього доторкнемося, ми не зможемо це втримати. Тому що у співзалежних людей ця структура «я» дуже крихка. Ми про це поговоримо вже в наступному відео. Я просто хотіла дати вам такий ґрунт для роздуму про те, якими були мої батьки зі мною.
які в нас були стосунки, що ми робили, та, як вони поводилися зі мною, як я, як дитина, себе почувала, чи мені було комфортно, чи мені було некомфортно, чи мені було з ними добре і спокійно, чи радше мені було тривожно. Як я бачу це, чи це повторюється в моєму дорослому житті? Чи я далі, чи є такі моменти, де я далі почуваю себе так само? Це питання до вас, така рефлексія. Коли ви подумаєте, коли ви відповісте на ті питання, які я вам дала, можете переходити до наступного відео, ми будемо говорити про співзалежні стосунки, про характеристики і про те, чому такий тип поведінки виникає. Дякую вам і побачимось в наступному відео. Wow.